Як ускладнив життя сніговий шторм у Штатах? Який пульс у найбільшої тварини на планеті? Та скільки років сьогодні виповнюється легендарній Тіні Тернер? Про це та не тільки у нашому огляді. Негода вирує у Сполучених Штатах. Потужний сніговий шторм накрив північ Колорадо. Снігопад ускладнив рух автошляхами, а також призвів до перебоїв у авіасполученні. А от місто Кент, що у штаті Вашингтон, засипало градом. За словами місцевих жителів, тривалий час він падав без зупину, тож вулиці та подвір'я вкрило шаром крижаних крупинок. Дісталося і Каліфорнії. Штатом прилетіла пилова буря. Крижана атака. У В'єтнамі випав град за більшки з куряче яйце. Градини наробили клопоту гірській місцевості провінції Шонла на північному заході країни. Крижані грудки побили дахи будинків та автомобілі. Повідомлень про постраждалих немає. Не зовсім контрольований вибух. В Індії стара водонапірна вежа під час знесення впала на житловий будинок. Сталося це у штаті Гуджарат на заході країни. Під спрацьовану споруду заклали вибухівку, однак траєкторію падіння не розрахували. Після детонації конструкція розчавила будинок. На щастя, ніхто не постраждав. Кардіограма для синього кита. Науковці вперше виміряли частоту серцевих скорочень найбільшої істоти на планеті. Для цього велетневі причепили спеціальний прилад, який протягом 9 годин фіксував життєві показники тварини. З'ясувалося, що занурюючись під воду, океанський гігант скорочує частоту серцебиття до 2 ударів за хвилину, а коли підіймається на поверхню, вона пришвидшується до 34. Вчені кажуть, дані досліджень допоможуть краще вивчити фізіологію морських савців. Кудлатий штурман. Американець зі штату Аризона ганяє на байку разом зі своїм псом. Трирічний шіба-іну на кличку Ракета вміло садить на мотоциклі за спиною господаря, притримуючись лапами за його плечі. У собаки є свої окуляри та костюм. Компанія чотирилапого друга розраджує чоловіка, якому стало складно спілкуватися з людьми після пережитої черепно-мозкової травми. Смачні скульптури. Кулінарка Шотландії створює торти у вигляді тварини по грудь знаменитостей. В її доробку їстівний Сільвестр Сталоне та Стівен Тайлер. Та найбільше жінка любить пекти солодке, що зовнішнім виглядом нагадує тварин. Остання робота присвячена її улюбленцю, песикові біглю Поппі. Фантастичне перевтілення перед відеокамерою. Сербська боді-арт-художниця вразила своїм мистецтвом. На власному тілі за допомогою фарб і пензля вона створює дивовижну оптичну ілюзію. Завдяки грі світла й темряви мисткиня просто на очах перетворюється на закручений ланцюжок молекули ДНК. Раніше художниця вже приголомшила всіх реалістичним перевтіленням у відомих кіногероїв. Simply the best. Королева рок-н-ролу Тіна Тернер святкує 80-й день народження. За понад півстолітню музичну кар'єру вона здобула 8 премій Греммі, випустила 9 альбомів і увійшла в історію як одна з найталановитіших танцівниць своєї епохи. Спеціально до дня народження зірка записала відеозвернення, в якому запевнила фанатів, що попри життєві труднощі та серйозні хвороби, які вдалося подолати, почувається як ніколи щасливою.